Добрий час. Новин на Інтері. До вашої уваги все важливе станом на 12-ту годину. Я Ганна Гомонай. Напад на фермера на Вінниччині. Напередодні ввечері невідомі зайшли на територію господарства у Жмеринському районі і кілька разів вистрілили у чоловіка. Постраждалого доправили в районну лікарню. Наразі порушено кримінальну справу за фактом замаху на вбивство. Правоохоронці намагаються встановити мотиви нападу. На Рівненщині мало не спалахнув білоруський поїзд, що перевозив цистерни з мастилом. У Добровицькому районі, ігноруючи червоний сигнал світлофора, на регульованому переїзді під потяг потрапив трактор. Його водій загинув на місці, пасажира доправили в реанімацію. Правоохоронці на львівській залізниці намагаються з'ясувати, що стало причиною аварії – безпечність водія чи технічні несправності у тракторі. Адже той міг просто заглохнути на переїзді. Цистерни з мастилом з колій не зійшли, тож масштабної пожежі в селі Луні де розташований переїзд, вдалося уникнути. Пожежа на Одещині. Цієї ночі у селищі Затока на території приватної бази відпочинку «Граніт» згоріло 5 двоповерхових дерев'яних будівель. Ніхто не постраждав. Причину пожежі та розміри збитків зараз встановлюють. За лісові пожежі на Херсонщині засудили пастуха. Минулого літа там вигоріло понад 1000 гектарів лісу. 4 дні сотні військових, правоохоронців та рятувальників боролися з вогнем. Залучили і авіацію. Пізніше слідство з'ясувало, зайнялося через недокурок, який кинув у суху траву місцевий пастух. Спочатку він самотужки намагався загасити вогонь, але не зміг і втік. За свою недбалість 50-річний чоловік сяде за грати на 5 років. Крім того, він має сплатити 220 тисяч гривень матеріальної шкоди лісовому господарству та близько 20 тисяч за проведення різних експертиз. Кількість отруєних курятиною на Львівщині зросла до 25 осіб. На сьогоднішній ранок одна людина у тяжкому стані. Масове отруєння зафіксували там 2 дні тому. Люди почали звертатися до лікарів після того, як їли курей гриль, яких купили у супермаркеті однієї торгової мережі. Попередній діагноз – гостра кишкова інфекція. Зараз проводять необхідні експертизи. Точну причину отруєння обіцяють назвати за кілька днів. Сьогодні упродовж дня на більшості території України синоптики прогнозують туман. Видимість 200-500 метрів. У Державтоінспекції звернулися з проханням до водіїв бути пильними, знижувати швидкість, збільшувати дистанцію та вмикати фари. Зранку через густий туман у аеропорту Донецька затримуються рейси. Київ іде на рекорди, температурні. Напередодні стовпчики термометрів показали 20 градусів тепла. Це на 4 градуси тепліше, ніж 1927 року. Саме тоді був останній рекорд. Небувала осіння спека, дивує синоптиків уже 3-й день поспіль. Але у гідрометцентрі попереджають – це останні теплі дні. Листопад принесе із собою холод. До Києва привезли мощі великомученика Георгія Побідоносця. Їх передали з монастиря Ксенофонт Святої Гори Афон. Правиця святого великомученика перебуватиме на території Києво-Печерської лаври до 4 листопада. Георгія Побідоносця називають одним із покровителів України. Вона ще не може тримати рівну голівку, проте кожен її день – це бій за життя. 8-місячна Регіна бореться зі страшною хворобою – раком крові. Дівчинка вже пройшла 3 курси хіміотерапії, і найближчим часом їй потрібно зробити пересадку кісткового мозку. Операцію можуть зробити лише за кордоном, і батькам крихітки потрібна допомога. Вона взагалі дуже весела, вона всім улыбається. Ну, характер теж у неї є така, характерна дівчинка. Саме сильний характер допомагає цій крихітці міцно триматися за життя. Регінка – довгоочікувана і бажана дитина. З'явитись на світ їй допомогло диво. Я не могла забеременіти, тому ми робили екстракорпоральне оплодотворення. От у нас вийшов дитиночок. Наше щастечко. Але поряд із щастям частенько ходить біда. У 3 місяці дівчинка почала згасати на очах. Її зробили пункцію кісткового мозку. Результати прийшли у день народження батька. Діагноз вразив усю родину. Вроджений рак крові. Це дуже було важко осознати. Я думала тоді, що життя зупинилось.
врачи на меня даже в глаза не смотрели, но они думали, что она не выживет. Она прошла 3 курса химиотерапии, еще остался 1 курс перед трансплантацией. А после завершения основного курса химиотерапии необходимо в ближайшие сроки делать трансплантацию. 4-й місяць Регінка перебуває на лікуванні в Києві. До столиці родина приїхала з Дніпропетровська. Батьки витратили практично всі гроші. Проте найголовніший поєдинок за життя донечки попереду. Ей показана аллогенная трансплантация от неродственного донора, потому как родственного донора у нее нету. В Украине, к сожалению, данной технологии не проводится на сегодняшний день. Операція з пересадки кісткового мозку в Італії коштуватиме 115 тисяч євро. Зробити її треба протягом наступного місяця, інакше станеться рецидив. Поки ж стан маленької Регінки стабільний. Після пересадки можливо жити, і більше ця болезнь ніколи може не повернутися. Ну, це шанс, шанс для неї вижити. На пошуки грошей кинулися волонтери, рідні та знайомі. 5 тисяч євро вже зібрали і надіслали в італійську клініку, аби там почали шукати донора для дівчинки. Кожного дня її батьки повторюють: ти мусиш жити, мусиш боротися. Регінка наче погоджується і радує близьких своєю посмішкою. Ольга Коростельова, Андрій Костюк та Сергій Ведмідь. Новини телеканал Інтер. Допомогти дівчинці можете і ви. Реквізити банківського рахунку та контактні телефони батьків є на сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Півроку тому дочка Лідії Бабій з містечка Тульчин на Вінниччині наклала на себе руки. Але мати і досі не вірить, що її донька Людмила могла зважитися на таке. Близькі молодої жінки вважають, що до смерті Людмили причетний її коханець, з яким вона крутила роман за спиною у законного чоловіка. Що насправді трапилося з Людмилою і що стало причиною її смерті? Про це сьогодні, 18-й годині, в ток-шоу «Стосується кожного». Гаряча кнопка «Подробності UA» активна, її адресу ви зараз бачите на своїх екранах. Надсилайте нам свої історії, і ви можете стати героєм ток-шоу «Стосується кожного». Понад 40 людей загинуло в автобусній аварії на півдні Індії. Вдосвіта на одній з магістралей приватна маршрутка врізалась у бензовоз. Автобус, який здійснював рейс між сусідніми штатами, миттєво спалахнув. У ньому перебував 51 пасажир. Більшість із них стали заручниками вогняної пастки. За неофіційними даними, вибити вікна та врятуватися від неминучої смерті вдалося 7 людям, зокрема і водію. Наразі поліція з'ясовує причини ДТП. Є припущення, що зіткнення з бензовозом сталося через неякісну дорогу. Усіх постраждалих госпіталізували до найближчої лікарні. Там їм нададуть допомогу. Індія – лідер у світі за кількістю смертей у щорічних ДТП. Лише за 2012 рік на місцевих автошляхах загинуло понад 150 тисяч людей. І цей показник щороку в країні зростає. Італійська берегова охорона знову врятувала понад 40 мігрантів, які дрейфували у відкритому морі. Їхній легкий човен ледь тримався на воді за 75 миль від острова Лампедуза. Італійські прикордонники довідалися про місце перебування людей завдяки телефонному дзвінку на лінію служби порятунку. Більшість мігрантів – вихідці з Гани та Нігерії. Лампедузу – найпівденніший італійський острів – останнім часом просто штурмують мігранти. За цей рік туди перенаправилися 32 тисячі людей. Абсолютна більшість із африканських країн. Генасамблея ООН підтримала резолюцію про скасування економічних санкцій щодо Куби. Проти голосували тільки 2 держави – США та Ізраїль. Резолюція не має зобов'язувальної сили. Ембарго проти Куби Сполучені Штати запровадили 62-го року, щоб повалити комуністичний режим Фіделя Кастро. Генасамблея ООН ухвалює резолюцію про скасування блокади уже в 22-е. Куба заявляє, що санкції коштували її економіці понад 1 трильйон доларів. У Колумбії страйкують тисячі лікарів. Їх підтримали студенти медичних закладів. Страйкарів обурила нова реформа охорони здоров'я. Минулого тижня зміни затвердив Сенат. Тепер лікарі з острахом дивляться в майбутнє. Вони стверджують, нова реформа призведе до тотальної приватизації закладів охорони здоров'я. Наразі борг державних клінік складає понад 3 мільйони доларів. Проте в країні успішно функціонують приватні клініки. Медперсонал побоюється, що нелегко буде знайти роботу, адже за новим законодавством призначати головних лікарів у медичних закладах буде влада.
Ці зміни в системі охорони здоров'я заженуть медиків та пацієнтів у глухий кут. На лікарнях збираються робити бізнес. Ми хочемо зберегти свої права на гідну роботу та лікування. У Мельбурні студенти та поліція побилися через скорочення державного фінансування вищої освіти. Близько сотні молодих людей зібралися на акцію протесту в адміністративному кварталі міста. І спочатку спалили два опудала, схожі на прем'єр-міністра Австралії та міністра освіти. Потім почали кидати взуття у стражів порядку. Кілька чоботів влучили у правоохоронців. Почалася бійка, п'ятьох демонстрантів заарештували. Новий поворот у справі затонулого круїзного лайнера «Коста Конкордія». Танцюристка з Молдови Домініка Чемортан зізналася, що на момент аварії була на капітанському містку. Жінка також розповіла, що була коханкою капітана Франческо Скетіно. Його обвинувачують у вбивстві людей та втечі з судна. Капітану загрожує 20 років тюрми. Нагадаю, через аварію на «Коста Конкордії» торік у січні загинули 32 людини. Я прийшла сюди, аби допомогти суддям з'ясувати правду. Мені було дуже важко. Для мене це наче друга смерть. Перша сталася у день катастрофи, я була ледь жива. Другу смерть я пережила сьогодні, бо мені було неймовірно тяжко розповідати про своє особисте життя. Капітану сучасного корабля доводиться бути інженером, менеджером, кухарем, командиром і навіть вміти розважати пасажирів. А щоб отримати місце на капітанському містку, провчитися не один рік. Чи важко бути точнішим за техніку та уважнішим за електронні прилади? І чому капітани дедалі рідше беруться за штурвали? З'ясовувала Олена Центила. Стати капітаном норвежець Руні Йонсен вирішив у 17. І щоб зійти на капітанський місток, на кораблі пропрацював 33 роки. Моряком, інженером, мічманом. Нині керує величезним пасажирським лайнером. Капітаном бути не складно, якщо в тебе сучасний корабель і прекрасна команда. Найскладніше – приймати рішення, від яких залежить життя сотень людей. Робота капітана непомітна. З пасажирами він спілкується на початку та наприкінці круїзу. Відповідає на запитання гостей. Найпочесніша і найприємніша місія – поєднувати закохані серця. Капітан має право одружувати пари просто на кораблі. Та на величезному лайнері охочого буде на деякий час замінити капітана не знайшлося. Капітаном? Я думаю, ні. Це слишком велика відповідальність. Капітана, мабуть, ні. Капітан – перший хлопець на кораблі, однак команда має бути на посту 7 днів на тиждень, 24 години на добу. Лайнер нашпигований електронікою. Вона й пришвартує корабель, і зупинить, і обере кращу швидкість. Але капітан зізнається, цілком на автоматику не покладається. Я не почуватимусь у безпеці, якщо кораблем керуватиме автокапітан. Комп'ютери можуть зламатися, ми – ні. Попри супертехнології, тут довіряють лише власним очам, та й капітан у найскладніших ситуаціях береться за штурвал. Без кави тут ніяк, тож найважливіший апарат – кавомашина. Екіпаж жартує, шкода лише, що папуги немає, та його відсутність компенсує неймовірний краєвид з капітанської рубки. Олена Центила, Максим Соколик, новини телеканал «Інтер», Іспанія. Будинок у Каліфорнії, де виріс Стів Джобс, може стати музеєм. Новий статус біля Віхатинця з черепицею вже надала влада рідного містечка засновника компанії Apple. Саме у гаражі цього будинку Джобс та його друзі склали свій перший комп'ютер. Перш ніж пускати відвідувачів, дім реконструюють. Зараз він належить сестрі Джобса, Патриції, і своєї згоди на створення музею вона поки що не дала. Жінка може оскаржити рішення влади у найближчі 10 днів. Щоправда, у містечку Лос-Альтос, сподіваюся, сестра не буде проти, адже розуміє історичну цінність будинку. У Нью-Йорку світловим шоу вшанували жертв урагану Сенді. Торік руйнівна стихія забрала понад 150 людських життів у США. Тисячі жителів Великого Яблука після заходу сонця згадали загиблих. У багатонаціональному Брукліні люди вийшли на вулиці з ліхтариками і утворили гігантське серце. Підтримати акцію рідні та друзі загиблих у іншому районі міста Стейнт-Айленді. Там запалені свічки випустили на воду. Ураган Сенді став другим за силою руйнування у США. Він завдав збитків на 65 мільярдів доларів. У норвезьке місто, де півроку просто не буває сонячних променів, світло і тепло доставляють за допомогою гігантського дзеркала. Жителі Рюкана щасливіші з реалізації сміливого проекту, адже віднині їх не лякатиме зимова пітьма, розповідає Ганна Гороженко.
Рюкан – унікальне місто, розташоване на дні гігантської гірської ущелини Вестфьордален. Сюди в зимовий період сонячне світло просто не потрапляє. У такій напівтемряві рюканці живуть вже понад 100 років. Саме стільки часу існує місто. Ідея доставити сюди світло за допомогою дзеркала вперше спала на думку робітникові Оскару Кительсону ще на початку 20-го століття. Утім, тоді городяни не повірили в його задум. Сонце дуже важливе для людей у зимовий період. А тут його немає 6 місяців на рік. Ідея з дзеркалом шалена і смішна, але місцевим подобається. За століття в мерії згадали про ідею місцевого мешканця. Отримали грант від держави і тепер встановлюють 9-метрові дзеркала просто на одній із гір. Проєктом займається місцевий художник Мартін Андерсен. Нині він з командою регулює віддзеркалювальні пристрої, аби на місто падало якнайбільше світла. Багато людей ставляться до цієї ідеї скептицизмом, але ми впевнені, дзеркала будуть дуже ефективними. Запуск своєрідного ліхтаря планується вже у четвер, тоді місто вперше гулятиме в сонячних променях. Для рюканців це буде справжнє свято. До того ж, жителі отримують не лише світло, а й тепло. Гігантські дзеркала створені із геліостата. Ганна Гороженко, новини, телеканал Інтер. У Канаді з'явився перший автомат, де можна обміняти паперові гроші на кібервалюту і навпаки. Дивомашина схожа на звичайний банкомат, її облаштували у кав'ярні у центрі Ванкувера. Купити цифрові гроші в автоматі під назвою RoboCoin можна напрочуд легко. Для цього потрібно внести готівку в машину. За кілька секунд на ваш онлайн-гаманець нарахують суму у біткоін. Обміняти такі цифрові гроші на паперові допоможе смартфон та спеціальна функція на автоматі. Проведення кожної операції підтверджується скануванням долоні. Щодня так можна обміняти не більше 3000 доларів. Потужні двигуни, гучні клаксони, ексклюзивні авто, понад сотню незвичайних автівок можна побачити в Миколаєві. Їхні власники створили спеціальний форум, де діляться інформацією про те, як переробляють своїх залізних коней. Деякі секрети вони розповіли і нашим кореспондентам. Деякі автомобілі у звичайному щоденному режимі навіть не експлуатують, бережуть для змагань та автопробігів. Активний учасник автофорумів Олександр має дві машини. Одну з них він ретельно прокачав, сподіваючись завоювати якомога більше перемог на змаганнях з драгрейсингу. У мене десь порядка 15 кубків прошлий, позапрошлий год, практично на всіх драгових мероприятиях я займав місця, від першого до третього. Тобто я без кубків так практично не виїжджав. Щоб зробити своє стандартне авто потужнішим та гарнішим, автолюбителі не шкодують ні часу, ні грошей. Ми вирішили побудувати турбо, 2,8 літра об'єм, але поставили велику турбіну і мощність підняли майже 2 рази. Зараз максимальна мощність пікового автомобіля досягає 800 лошадиних сил. А от інший автолюбитель Олександр додаткові кінські сили просто намалював. Многие скажут, что это как бы это тюнинг не для этой машины. Ну, машина это моя, судить мне, и делается она для себя. Ринкова ціна вже переобладнаного автомобіля десь 30 тисяч доларів. Та якби навіть і давали більше, Ігор ні за що не погодиться продати удосконалене власними руками автодітище. Ні, тут не тільки гроші, тут і душа. І я сподіваюся, не настане такий момент, що мені треба буде її продати по якійсь необхідності. Миколаївські кулібіни зробили деякі свої автівки гідними експонатами виставки технічних досягнень не тільки за потужністю. Для Сергія важливо, як звучить в машині музика. Унікально тим, що там немножко стоїть автозвук, який своїми руками довго встановлювався в процесі установки. Уже денег много было потрачено, ну, это дело такое. И, в принципе, машина звучит как бы на автозвукових соревновательных уровнях. Усі вони різні, з різними автомобілями, звичками, стилями водіння та уподобаннями. Та єднає їх любов до автомобілів. Олександра Казакова, Наталія Смирнова, Андрій Смирнов, телеканал Інтер, Миколаїв. Володимир Путін став героєм мультсеріалу «Пригоди Кім Чен Іна». Це гумористична пародія на роботи північно-корейських мультиплікаторів. Президент Росії у ньому їздить верхи на ведмеді, б'ється з керманичем КНДР та з'ясовує стосунки з американським лідером Бараком Обамою. Героєм мультфільмів Володимир Путін стає не вперше. 2011-го тайванський телеканал в анімаційному фільмі спробував пояснити, чому політик вирішив знову балотуватися у президенти Росії. І на цю годину у нас все. Я дякую, що ви з нами. Гарного вам дня і до зустрічі о 17:50.